Окупанти другий день поспіль атакують Львівщину ракетами. Знову удару зазнали енергетичні об'єкти. Про наслідки розпитаємо нашу кореспондентку Марту Шикулу. Вона на прямому зв'язку зі студією. Марто, чи є потерпілі внаслідок ракетного удару? Яка взагалі ситуація із водопостачанням та електрикою у місті? Вітаю, колего. Так, Львівщину другий день атакують російські ракети. Рівно о півдні три вибухи пролунали на території області. Три ракети влучили по цілях, одну ракету збили сили ППО. Влучили ракети у електропідстанцію міста та ще в одну електропідстанцію неподалік Львова. Це дві ті самі електропідстанції, які вчора постраждали із чотирьох після ракетного удару. Зараз фахівці обстежують уламки ракет на місці прильотів. Попередньо Львівщину атакували з акваторії Чорного моря ракетами Х-101, але цю інформацію наразі перевіряють фахівці. Так повідомили у Львівській військовій адміністрації. Внаслідок ракетного удару травмована одна людина. Це чоловік. У лікарні кажуть, його стан середньої важкості. Що чули львів'яни? Прошу далі послухати у прямій мові. Сьогодні так одна за другою летіла і не без звука. Як приземлилися, туди вже було чути взрив, але спалахів не було. Внаслідок ракетного удару 30% Львова залишилися без електроенергії. Знову зупинився увесь електротранспорт міста. У двох районах міста зараз є перебої із водопостачанням. Як і вчора, у перші години після удару мобільний зв'язок та інтернет працював із перебоями. Зараз на місцях прильотів працюють фахівці, слідчі та комунальники. Будуть намагатися якнайшвидше ліквідувати наслідки прильотів, але ситуація, кажуть, у військовій адміністрації погіршилася, адже до кінця не ліквідували ще наслідки попереднього дня. Будуть працювати над тим, щоб насамперед забезпечити водопостачанням та електроенергією стратегічні об'єкти міста. Прошу далі пряму мову. Ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту електроенергії за кордон. Вони повністю знищені, якщо брати живлення, то воно відновлено тільки завдяки доблесній і звитяжній роботі працівників обленерго і працівників Укренерго. Як підстанція таких не залишилося. Це все прямі з'єднання і подача відбувається дуже напруженому режимі. Ми свого часу отримали, закупили достатньо багато дизель-генераторів. І собі розуміли, вчора більшу частину дня водопостачання ми забезпечували, маючи альтернативну систему подачі електроенергії, не прив'язану до обленерго. Ми зараз будемо активувати всю нашу систему. Трохи краща ситуація в області. До пізної ночі працювали комунальники і вже до ранку відновили електропостачання та воду у більше тисячі населених пунктах. Щодо шкіл та дитячих садків, то школи місцеві залишаються на дистанційному навчанні до кінця тижня. В садках будуть працювати чергові групи для дітей, батьки яких працюють на критичних структурах міста та області. Ось така інформація стану на цю хвилину, колего. Дякую, Марто. Марта Шикула, наша колега із Львова, розповіла про ситуацію внаслідок ракетних обстрілів росіян, які зазнало місто і регіон. Дякую, Марто.